Вітаю колектив. Недільний день, вже з обіду. Добираємося ми до лісу. Хочемо подивитися, є гриби чи нема. Були трішки дощаки. Не знаю, там чути, не чути, бо трохи вітер. Сонце світить прямо в око. То думаю, пройдемося, подивимося, найдемо, не найдемо. Якщо не знайдемо, то хоч землі наберу лісової, там я казав, що на розсаду з городу набрав трішки, з кротовин, і лісової ще наберу пару відер. То якщо не знайдемо грибів, то хоч землі заготовлю трішки для розсади на майбутній рік. Тому поки йдемо. І як йдемо, вон мої вперед вирвалися. Ось тут була дорога. Того року ще можна було доїхати. Йти далеко потрібно. Того року ще можна було, якби там взагалі вон зорано попід самий край, коротше, нема як. Тут ще щось там лишено трошки, але ну не знаю, це таке, тут кущі, ну як тут їхати? Це вже якоюсь такою машиною, що не шкода, я не знаю. Тому йдемо пішки. Трошки є що йти, звісно. Бо ми минулого року були в тій стороні, то там на вирубці було. Назбирали ми трішки грибів, ну ми так суто на пательню, щоб пожарити до картоплі. Так ми не гонимося за відрами, там за мішками. Так, чисто пакетик, щоб цей пожарити на вечеру. Ось, ну і я ж кажу, ну як тут їхати? Ось тут ще більш-менш ширше є. Ось там уже кущ. І тут відорувалось, заорувалось якісь ями, рови, ну коротше. Мало землі людям і все. Хоча того року ще можна було тісненько, але проїхати. Тому поки йдемо, а там, якщо щось знайдемо, то покажу, а не знайдемо, ну то вже так і скажу, що нічого не знайшли. Хоч землі наберу, бо землю буду набирати. Машину то я там лишив, там ще один ліс. Дорога йде центральна. По ту сторону ліс і по цю сторону ліс. То машину я лишив там. І там вже недалеко то я наберу пару відер звідти землі. Коротше, поки йдемо, бо я вже відстав від своїх. А там далі включуся. Якщо буде що показати, то покажу. Так, ну що, добилися ми до того місця, де минулого року були. Була тут вирубка, зараз тут нічого не видно, одні хащі. Походили минут 10-15, нічого не знайшли. Не знаю, так бачу і стежки тут є, люди ходили, і пеньки є, що ну, розгорнуто навколо пеньків листя. Нічого не видно, щоб хтось щось зрізав навіть. Ну, не знаю, можливо, ще їх і нема. Така загальна картина. Це не по лісі чистому ходити, ну але того року ми тут були, то грибочки були. Не пам'ятаю, в яку це було пору, в якому місяці, ну десь плюс-мінус така сама, напевно, була пора. Ну але ще походимо трішки тут, сам процес головне. Походимо, подивимося, якщо нема, то вернемося і просто землі наберу. Там, де машину залишив біля другого лісу, та й такий буде похід. Подихали повітрям свіжим, пройшлися. Так що ось так. Ну, походимо тут навколо, можливо, десь щось та знайдемо. Хоча навряд. Тому що, я ж кажу, стежки видні, люди ходять. Але зрізів, що десь хтось щось знайшов, не видно. Тому поки так. Так, ну що. З грибів вернули, з грибів не знайшли. Беру відро, мішок, совочок. Ідемо наберемо трішки землі. Вон ще один ліс. Близесенько зараз пару відер. Пару відер наберемо. Та й хоч землі буду мати на рік. Так що йдемо.
більшу лопату взяти. Твердо, а? Фух. Так, ну і ще одне. Все, два відра є, тепер їдемо в магазин по гриби. Так, ну ще, що на сьогодні, що ще? Землі набрали, і то добре. Мені вистачить два відеречка, перемішаю. З такою основною згороду, ще можливо, щоб де перегною пару відер знайти. Ну то я ще попитаю. Так що ось таке відео, грибів нема. Поїдемо по гриби в магазин, да, хазяйка? Поїдемо. Ну а що ж, їхали по гриби без грибів, то хоч магазини купити, нажарити. Так що все, всім дякую за перегляд, всім до побачення. До побачення. Пока.